Нарешті, нарешті цей багатостраждальний холостяк увійшов в наше життя. А ви на каналі телеклуб Оксана Гетьман, де ми оглядаємо різні телепередачі. Була навіть цікава гіпотеза, що творці СТБ спеціально відтягнули прем'єру нового сезону для того, щоб запустити його на перемогу. Але, на жаль, просто поки що дивимось сезон. І одразу бачимо, чому вони переносили прем'єру. Це помітно неозброєним вухом. Ви теж це помітили? Слухати це просто неможливо. Вони переозвучували холостяка українською. І одразу виникає питання, а не можна було одразу українською і знімати? Мене завжди добивало, що в проєкті «Холостяк» дуже мало україномовних дівчат. Особливо мене вразило, як в сезоні з Рожденом Іванка соромилась розмовляти українською мовою. Рожден! Чому все так? Рожден, чому все так? Давайте доведемо, що український ютуб сильніше російського. Поширте це відео максимально, щоб воно набрало найбільше переглядів. Я сподіваюся на вашу допомогу. Чого ж я можу хотіти? Перш ніж визначитись, хто все-таки переможе у цьому сезоні, мені потрібна ваша допомога. Напишіть у коментарях, за кого ви вболіваєте, хто вам найбільше подобається. Тому що проєкт «Холостяк» працює ось за такою схемою. Залишаються дві дівчинки. Перша всім дуже подобається. Вона подобається глядачам, за неї вболівають. Друга або не подобається, або так собі, ні риба, ні м'ясо. І «Холостяк» обов'язково вибере ту, яка не подобається. Він ще ні разу не вибрав ту дівчину, за яку вболівали глядачі. Проєкт «Холостяк» працює за моделлю «Пожалійте її, її не вибрали». І потім та дівчинка, яку не вибрали, стає зіркою. Це і Яна Соломко, це і Стела, це і Анеті, але вона себе дискредитувала участю в цьому проєкті. Але тим паче, схема працює навідмінно. Тому напишіть мені у коментарях, за кого ви вболіваєте. На жаль, та й не переможе. Переможе та інша. І мене обурює поведінка Іванки. Вона вибачалась перед холостяком за те, що буде розмовляти українською мовою. За те, що в її родині розмовляють українською мовою. По суті, вона вибачалась за те, що вона українка. Та гнати таку людину з телебачення в час такої війни, коли гинуть наші хлопці, показали жінку, яка ось цього соромиться. На телебаченні завжди, на жаль, була така пропаганда, що якщо ти молода, красива, цікава дівчина, ти повинна розмовляти російською. А якщо ти така якась селючка, не дуже розвинена, тоді українською. Навіть зараз холостяк у нас був російською, а коли ми вдома комедія – українською. Це ж не наша пропаганда, це нам нав'язана, ця меншовартість. Окей, переозвучили. Але невже не можна було тоді прибрати оригінальний звук і просто накласти озвучку, як в кіно? Або самих же цих же дівчат попросити переозвучити? Що це за подвійне ехо? А чи не краще було б вчинити, як зробив новий канал? Пустив, як є, але просто додав титру, що знято було в такому-то році. Все зрозуміло. Як ми взагалі з цією подвійною озвучкою будемо дивитися цілий сезон? Напишіть у коментарях, вам вона як? Тепер по самому холостяку. Холостяк у нас якийсь такий, мені на вигляд, невисокий, приземистий такий, не чорнявий, якийсь такий білявий, дивної зовнішності. Коротше, не мій типаж, наче й симпатичний, але не моє. Та й за загальними параметрами якось, ну, краще, ніж Рожден, але не дотягує до Максима Михайлюка, наприклад. Вам які враження від холостяка? Дівчата. Дівчат набрали двох типів. Одні – це така баба-гром, як не міліціонерша, так ще хтось. А інші – такі метелики, такі полярні типажі. Одразу скажу, сильних жінок чоловіки не люблять.
тому що вони бачать в них конкуренцію або принаймні дружбу. Це дуже гарно було пояснено в першому сезоні, коли Максим Чмирковський ставився до Ілони, ось ця Ілона, як до друга. І не вибирав її дуже часто. Але ж таким сильним жінкам зазвичай і важче, тому що вони не дарма стали сильними, а після якоїсь події, чи певного впливу на них чоловіків, чи рідних. Можливо, їх колись не змогли захистити, і їм довелося тепер захищатися самим, не довіряти. А такі метелики, в них життя безтурботне, вони щасливіші. А ви вже обрали якусь холостячку, за яку будете вболівати, чи ще ні? І як ви гадаєте, який типаж жінок полюбляє наш холостяк? Більш сильних чи ніжніших?